І потім після лікування мене поставили в таку стерильну камеру, я був накритий рушником. Я пам'ятаю, така колба, знаєш, щоб до мене віруси не цеплялись. Легкість, зникла печія, і плюс стресостійкість своєрідна в тебе сформувалась на вищий рівень. Тобто... Як тобі по змісту? Тобто, виходить, тут немає, тобто біль лишає від невдалих спроб схуднення та від... Я перше замітив, що то, коли ти починаєш там, даєш собі слабинку з'їсти того, чого ти там собі не давав, там на протязі тижня, двох чи так далі, це більше... емоційна їжа, ніж ти дійсно тої їжі потребуєш. Мені сподобалось, а вам? Мені теж, якраз зайві 10 секунд. Андрію, давай трошки розкажу про тебе. Так як я тебе знаю, трішки нашу предісторію, як ми з тобою познайомились. Не втрачайте шанс на здоров'я і щасливе майбутнє. Та спокуса до неї приходить, і вона раз попробувала, другий раз, третій раз і зірвалася. Не втрачайте шанс на здоров'я і щасливе майбутнє. Почніть свою подорож з нами вже сьогодні. Все у ваших руках. Ага. Треба попереджати, знаєш, у людей це незаконно вчити знімати. Де дозвіл письмовий? Тебе не бачиш в камері, до речі? Так. Андрієнка, помахай так. Це стосується тих, хто не вміє знімати? А я теж видно, то у нього не спитав в неї. Що не спитав? Дозвіл, що можна її знімати. Агліна, я тебе знімаю. Валя? Як тобі по змісту? Тобто, виходить, тут немає, біль лишає від невдалих спроб схуднення та відкриття. Нехай собі самі додумають, який біль, правильно? Від невдалих спроб схуднення та відкрити для себе шлях до тривалого здоров'я, без виснажливих дієт, дорогих добавок і постійного відчуття голоду. Ага. Мені сподобалось, а вам? Мені теж, якраз зайві 10 секунд. Ага. В принципі. Окей, супер. Андрію, давай трошки розкажу про тебе. Так як я тебе знаю, трішки нашу предісторію, як ми з тобою познайомились. Ти вже, бачу, в тіктоці є, супер. Андрій, ми з тобою, якщо я не помиляюсь, а я, напевно, не помиляюсь, тому що такі випадки пам'ятаю, познайомилися ще в далекому... у 2012-2013 році у компанії маркетингу, тобто MLM-компанії ОВБ. Ця компанія, вона розповсюджувала послуги страхування, сервісну підтримку страхових послуг, скажімо так. Ми з тобою доволі таки довго контактували в якихось таких закладах, там, де були якісь збори, тобто ми завжди десь бачились, пересікались, але ми не мали такої внутрішньої комунікації. І тут недавно ми почали працювати над проєктом Detox. Ось цей проєкт, який ми запустили, Detox, у світ, тобто ми там більше вже почали говорити про харчування. І в якийсь момент прийшов той момент, коли ти увімкнув раціональне харчування у своє життя. Скажи, будь ласка, чи я нічого не пропустив? Вроді би нічого. Все так і було. Круто. Мені дуже цікаво взагалі твоя позиція. Ти багатогранна людина, тобто ти, виходить, розбирав всі стилі харчування до атомів і вибирав різні стилі харчування, так? От ти вибрав з багатьох? Так, на моєму шляху, мене в загальному харчуванні, тема харчування так досить цікавила. Тому що від багатьох чув, від зміни харчування там змінюється твоя енергія, твій стан, твоє взаємовідношення з світом, як то кажучи. І відповідно я дуже багато всього перепробував, але воно ставало краще, але не було того, чого ти там дійсно очікував від того харчування. Вроді би ок, але чогось бракує. Зрозуміло. Скажи, будь ласка, по таких серйозних системах, яких ти працював, наприклад, якими я захоплююсь, мені подобаються ці підходи, наприклад, BuildFit. Це досить такий серйозний підхід на тестах, на дослідах, і насправді ти був на цьому підході також. Взагалі, як ти думаєш, якщо так проаналізувати тебе, наскільки для тебе важлива продуктивність саме внутрішня? От багато людей просто в такій зоні знаходяться, вони думають, якщо я хворий, то так має бути, в мене така генетика. Якщо я малоенергійний, то так має бути, в мене така генетика. Якщо я от живу таке життя, в мене стільки-то хворіб, лікарі мені постійно приписують пігулки, то так має бути, така генетика. Скажи, будь ласка, як от в твоєму розумінні проходить твоє життя? От, якщо так взяти по шкалі, коли ти от бійшов підлітковий вік, та? Тобто наскільки харчування почало набувати твоєї поваги? Тобто наскільки ти почав відноситись, бо в школі ми, знаєш, інколи навпаки робили все для того, щоб знешкодити себе, там цигарки, щоб бути крутими, та? Алкоголь з друзями, щоб якщо щось на районі прикрили нас, так? Ну, бували різні випадки. А коли ти перейшов в той сегмент, коли ти зрозумів, що це тобі треба підтягувати, що це твоя сила для майбутніх твоїх звершень? Ну, я, напевно, почав десь 4, напевно, роки тому. Але, ну, тобто, це було не так, не дуже успішно. Але ну, тобто, я вже почав дивитися в ту сторону, через те, що до того я їв все, що хотів, в великій кількості і дуже часто переїдав, як то кажучи. Потім я попав якраз на харчування від WildFit. Мені прям дуже сподобалося їхній підхід, і ну, я почав вчитися. Але ну, я, напевно, на цьому харчуванні був ну, трохи більше, ніж півроку. Потім почалися зимові свята, домашні сирнички, і пішло в хід солодкий і так далі. І мені, ну тобто як, я після того почав собі багато дозволяти солодкого, різного такого, і по чуть-чуть відходив від харчування. І потім за якісь там півроку, може трошки більше, я можна сказати, повністю відійшов від того харчування. І харчувався далі, так як завжди харчуюся. А вже після того, ну, там відносно недавно, трошки більше року часу, я вже так більш серйозніше почав відноситися до харчування, виключив деякі продукти свого раціону і, в принципі, вже набагато краще себе почуваю, плюс доєднався до раціонального харчування від тебе. Ну і зараз так харчуюсь. Зрозуміло. У мене таке питання, от диви, щоб так було прозоро перед тими, хто буде дивитися цю трансляцію. Скільки тобі років, щоб люди розуміли, про який вік ми говоримо? 33 повних. 33 повних роки, так як мені. Тобто ти прийшов буквально в 32 роки, в 31 рік до того, що треба впливати харчуванням. Тут питання просто, яке було в мене, да? Я так от візьму зараз такий соковитий контент, витягну з цього. Да? Ти в 31 рік, ну, грубо кажучи, зрозумів, що харчування має важливий інструмент для того, щоб ти був більш успішний, більш стресостійкий, тому що в нашому сучасному світі стресостійкість дуже багато коштує, так? І ще для яких цілей? Тобто, ну, знаєш, дехто каже, а мені і так добре, півасик я собі п'ю, я собі розслабляюсь, дивлюсь фільмець, деколи там марихуаночку потягую, що там то харчування? В принципі, так? Ну, так подумати, можна обезцінити повністю харчування, можна обезцінити будь-що. Але от є крайності. Що було для тебе тим стимулятором? От чому ти почав цим займатися? В мене, наприклад, от в мене історія така. Знаєш, що почали люди казати? Точніше, лікарі. Що? Ти, каже, почекай. Мій лікар, в Іспанії я вже приходжу до лікаря, я кажу, почекай, ми тобі потім випишемо цей... В тебе інсулінорезистентність, преддіабет зараз, а ми потім тобі випишемо вже, будеш приймати таблетки, метформін. Ну, чому б ні? Та? Ти якраз от в 32 можеш починати. Тобто, це, щоб ти розумів, таблетки, пігулки, які постійно треба пити, щоб цукор знижувався, щоб позбуватись діабету другого типу. Вони мені почали говорити, кажуть, а чому він в мене виник? Вони кажуть, я не знаю, чувак, типу, мене це не хвилює, ти давай, ну, тобто, виходь, тут черга. Розумієш? І ти платиш по 350 євро як підприємець кожного місяця, щоб тобі сказали, ти почекай, а ми потім тобі ще таблеточки випишемо і ще будеш платити більше. От, мене це застимулювало. А що тебе вело? Ну, тобто, якого молодому хлопцю усвідомити, що харчування є важливим важелем? Знаєш, в мене досі друзі деякі там просто кожного вечора пиво, але вони п'ють крафтове. Розумієш? Ну, я колись дуже сильно любив пиво. От, Ну, в мене якихось там прям таких історій, як в тебе, немає, тому що зі здоров'ям, ну, в загальному, в мене завжди було плюс-мінус ок. Ну, звичайно, тут треба здавати купу аналізів для того, щоб дійсно зрозуміти, як було тоді, як зараз і так далі. От, єдине, що мені не подобалося, як я виглядаю в дзеркалі, то раз. І друге, була важкість, і в мене була дуже сильна іжога, що аж прям деколи аж сльози на очі впадали. І, ну, от, якісь, напевно, ось такі, такі штуки на мене впливали. Скількись там, ну, там 4 роки, 5 років тому, коли я перший раз почав харчуванням тим займатися, я вже там точно не пам'ятаю, що на мене прям дуже сильно вплинуло, тому я саме почав так харчуватися. В тебе не було такої, знаєш, точки кипіння, та? Тобто є от багато людей, які приходять і вони просто, пускаючи сльозу, кажуть: Ростик, типу, мені лікар сказав, якщо я там не зараз нічого не зміню, можливо, навіть не те, що внуків, та дітей не побачу. Ну, от так вони приходять з таким внутрішнім болем, про це говорять. І тут я нещодавно, сьогодні спілкувався з дружиною одного мого товариша, і вона знає добре раціональне харчування, і вона мені скинула інформацію щодо одної дівчинки, яка транслює своєрідну психосоматику. Типу, якщо ти собі не дозволяєш прожити стрес, якщо ти собі не дозволяєш бути там людиною, яка може помилятись, то ти маєш велику ймовірність переїдати. Тобто, я так розумію, що десь той момент, коли ти переїдав, тебе починав боліти шлунок, і ти зрозумів, що ти як свідома людина сама собі приносиш шкоду. Тобто, я організм, який, в принципі, розумніший за там будь-яку тварину, а сам їм те, що мені приносить шкоду. Тобто, я зрозумів від тебе такий посил. Мене боліло, я не розумів чому, але я відчував, що я не хочу собі приносити біль. І я переїдав, бо в мене був стрес, наприклад. Та? Чи там почались свята, я собі дозволив розслабитись. Виходить, що з того, кажуть, нема виходу. Як ти викарабкався? От як от з психосоматики викарабкатись, та? Тому що, ну, ти ж не прийшов зразу в раціональне харчування, яке навпаки дозволяє тобі переїсти, наповнитись мінералами, збудувати стресостійкість. Знаєш, це як зробити мур. От римляни, вони робили такі мури довкола своїх міст. І там ще розкопували такі, ще такі зробили мости. Ну, я не знаю точно, як це називається, але ти розумієш, так? Тобто мур збудували, розрили рови і захищали себе таким чином. А от ти як? Як ти от прийшов до цього? Тобто, як ти себе зловив? Що тобі треба це змінювати? Це, напевно, свідомість. Свідомість того, що якщо ти не будеш продовжувати харчуватися так, як ти харчуєшся, то в кінцевому результаті ти собі зробиш тільки гірше, точно від того краще не буде. Плюс, ну, так само і ти там слідкуєш за багатьма людьми і дивишся, що багато успішних людей велику долю свого часу приділяють саме харчуванню, спорту. Навіть спорт це так просто як допоміжна пігулка, але саме основне це харчування. І відповідно я вже почав тим цікавитися все більше і через це, напевно, так. Це мені допомогло іменно більш серйозніше до того ставитися. Взагалі, я думаю, якщо б в наш час велику роль відігравало для багатьох людей їжа, то нашим дітям було в рази легше, ніж нам. Через те, що з самого дитинства нас неправильно виховували по відношенню харчування. Ми дуже часто переїдали взагалі не ту їжу, яка би нам була корисна. Ну і в кінцевому результаті багатьом з нас дуже важко почати правильно харчуватися. Блін, оце ти тільки що сказав. Круто. А прикинь, от ти в школі вчив, як їсти правильно? От чисто так теоретично, практично. Та, ну, взагалі, от, наприклад, є в нас там біологія, хімія, математика, все є. А стосовно харчування взагалі ніхто нічого не говорить. А це є, напевно, фундамент, особливо з дитинства. Бо, наприклад, от я, коли там вже там буду там більшу частину свого свідомого життя харчуватися правильно, то мені буде простіше своїх дітей виховувати через те, що ми виховуємо їх через нас особисто. Тобто, якщо твоя дитина бачить, що ти так харчуєшся, в неї виникає питання, чому ти так харчуєшся, вона в тебе починає задавати, вона тобі починає задавати питання і починає повторювати за тобою. Ти ж її не можеш навчити харчуватися так, а сам ти, наприклад, як ти кажеш, п'єш пиво, куриш сигарету, їш кожного дня піцу чи бургери і так далі. Ти тільки через свій особистий приклад можеш показати своїй дитині, як може бути по-іншому, як, в принципі, правильно. І їй, я думаю, буде вже в рази легше перейти на правильне харчування, ніж, наприклад, коли ти вже старша людина. От наприклад, мені там 30, там, хай буде, я в 30 років почав плюс-мінус дивитися в цю сторону, і коли в тебе маса різних привичок, які були складені впродовж тих 30 років, і багато продуктів з свого раціону виключити, це набагато складніше. Тим більше так, як зараз, ну, тобто, зараз багато до їжі різних добавок додають і тому подібне, ну, підсилювачів смаку і так далі. І, відповідно, дуже багато людей просто не можуть від тих чи інших продуктів відмовитися, тому що, на їхню думку, вони думають, що це смачно. Але смачно вона тільки через те, що там щось додавали для підсилення того смаку. Якщо я тебе правильно зрозумів, дивись, якщо от взяти продукти, та? Тобто ти розділяєш продукти дуже шкідливі і дуже корисні. Чи є така межа, тобто просто от, щоб зрозуміти, та? Бо я от сьогодні спілкуючись знову ж таки з Анною, вона каже, я собі дозволяю їсти все, що я хочу, тоді, коли я емоційно цього хочу. І мені здалося, це важкою темою для розмови. Як ти от взагалі вважаєш білі продукти і чорні продукти у якісь там, знаєш, розмальовують, кажуть, суперфуди, та? Або там супер погано їсти цукор, чи там супер добре їсти там ягоди чія, там, не ягоди, а ці ягоди, ну не знаю, з якоїсь гори, наприклад, та? Ага. Для того, щоб схуднути. Як ти бачиш це? От є якісь суперфуди, і є щось таке дуже погане. Чи є якась гармонія, баланс? Ну, наприклад, ти ж раніше, коли харчувався, та, в тебе болів шлунок. Ми до тієї теми ще повернемось, та? В тебе болів шлунок. В тебе виходить так, що ти собі, коли забороняв їсти погані продукти, їв корисні, шлунку ставало добре. Ну, в принципі, та? Більш-менш. Виходить, що це погано. Тобто вони ставали для тебе якби таким, знаєш, темним царством. А інші кажуть, наприклад, що немає значення. Погані продукти, добрі продукти. Мене це не хвилює. Тобто я їм, я себе контролюю, моя психосоматика в порядку, я себе винагороджую таким чином. І вони якби можуть навіть не відчувати тої болі, але їсти ці продукти і шкодити собі заздалегідь в проактивній формі. Як ти це бачиш? Ну, звичайно, є якісь продукти, ну, взагалі, для мене, які є, так як ти кажеш, білими, є якісь продукти, які є там чорними. Але я думаю, що на початковому етапі для людини має бути не різко дивитися вліво чи вправо, а вона має потрошки балансувати. Тому що коли людина там дивиться суто в одну сторону, їй дуже легко потім зірватися. Ну, тобто вона починає, вроді би, правильно харчуватися, їй класно все подобається, в неї все класно виходить, але потім приходить якийсь момент, коли вона вже досягнула своєї цілі, вазі, там, здоров'я і так далі, та спокуса до неї приходить, і вона раз попробувала, другий раз, третій раз і зірвалася. а якщо вона по чуть-чуть балансує і в реальному житті бачить, як то кажучи, ту ситуацію, в неї вроді би тут ок, тут не ок, тут ок, тут не ок. І це не, що в неї було все ок-ок-ок, потім вона перейшла на не ок. До речі, що я замітив, трошки піду від теми, що як я в WildFit харчувався, я замітив таку штуку, що коли ти переходиш на правильне харчування, на здорове харчування, ти плюси замічаєш, але вони для тебе є не настільки очевидними. Тобто ти вроді би тобі стало краще, ти похудав, в тебе більше енергії було, ти краще спиш і так далі, але ти не дуже так замічаєш, той результат не дуже замічаєш. Але зато, коли ти переходиш з правильного харчування на неправильне харчування, ти дуже замічаєш іменно той перехід, коли тобі було ок і стало не дуже ок. І от, власне, що багато людей можуть не замічати, як вони переходять на правильне харчування, що в них дуже щось змінилося, але насправді в них дуже помінялося. Просто цей момент в них в житті почав йти, але поступово, невеликими кроками. Але зато коли, якщо вони перейдуть на те харчування, яке вони харчувалися до того, тоді вони дуже, дуже побачать великі зміни, які в них були в їхньому житті. Принаймні, я так по собі замітив, як воно сталося. Так, я відійшов був від теми, я щось розказував і вже забув, що я говорю до того. Ти дуже влучно підмітив, Андрій, що ми не фіксуємо деколи того, яких змін ми досягаємо. Для того, щоб ти розумів, зараз створюється шкала раціонального харчування, коли я чітко розумію, на якому я зараз ресурсі, тобто, що я їм і де, на якому я рівні знаходжусь. Тому що я відношусь до Людинс, тобто ми така міні-спільнота, в якій нам важливо підтримувати харчування. Отож, ти зараз сказав, я сьогодні пишу книгу, і в мене така, просто от зараз тобі вирву цитату звідти. Щастя. Всі про нього говорять, філософи, люди з глибоким мисленням, люди, яким просто ліньки про щось інше говорити, люди, які хочуть похейтити щастя, люди, які хочуть припіднести щастя, всі про нього говорять. А насправді щастя – це баланс гормонів у твоєму тілі і також невідволікання твого тіла до твого життя. Що я маю на увазі? Коли в тебе гастрит, які б в тебе там не були гормони налаштовані, дофаміну чи чогось іншого, тобі треба прийняти дуже багато героїну, щоб вийти з болю гастриту. От і все. Ти можеш з'їсти булочку, запивати це все кефіром, отримувати максимум задоволення від цієї їжі. Але тебе буде боліти шлунок, і твоє щастя піде назад. Твоє тіло не буде щасливим, поки воно відчуває якусь реакцію. Коли ти щось маєш, от я, наприклад, мав апендицит, в мене розпух був живіт, я був маленький, мені було рочків 7-5, я пам'ятаю, лежу на ліжку, і мені мама каже, я викличу зараз швидку. Я кажу, мама, тільки не швидко, я зараз вилікуюсь, все нормально, я порішаю. І розумієш, наскільки я внутрішньо, хотів собі допомогти вийти в щастя, я би хотів повернути все назад, не їсти насіння соняшника, яке я тоді переїв, щоб апендицит сформувати. Я хотів би це відкинути назад. І в той момент я не міг бути щасливим. Ні від того, що мене все боліло, і від того, що мене чекало. Операція, промивання. І знаєш, лікарі мені врятували життя. Я їм дуже вдячний. Тобто вони не давали шансів вижити, тому що було сильне отруєння організму. І це було колосально, знаєш, тобто, коли батькам говорять, що ти вже можеш не вижити, і тобі, хлопчику, 5-7 років, я вже не пам'ятаю точно. І потім, після лікування, мене поставили в таку стерильну камеру, я був накритий рушником, я пам'ятаю, така колба, знаєш, щоб до мене віруси не цеплялись. І мені сказали, що я вижив. От в той момент я зрозумів, що треба щось в тому прощупувати. Треба йти в той стан, коли ти без болю проживаєш життя і шукаєш можливості щастя. Я не кажу, що щастя лише бути в ілюзорному. Знаєш, дехто там живе, я буду на пляжі, буду в Дубаях, на Балі, на Мальдівах, і там буде щастя. Боже, я стільки людей бачу, стільки біженців ми прийняли сюди, наприклад, в Іспанію. Пляжі, океан, моря. Рік часу, все. Людина, якщо приїхала, гнила зсередини. Вона далі починає гнити. Риба гниє з голови. Ось Саме тому те, що тебе викинуло з простору нашої розмови, воно принесло новий імпульс, прикинь. Добре, скажи, будь ласка, тепер про шлунок. От буде людям цікаво подивитися в записі. Я бачу, нас Телеграм дивиться, а фейсбучани трохи щось не заходять. Фейсбучани не заходять. Ну ладно, потім подивляться. Ми ще їм відправимо в приватні, щоб вони подивились, надихнулись, та? Що харчування змінить ваше тіло. Треба знімати всі боліві відчуття. Ой, Ростику, знаєш, та болить мене той шлунок, ну що? Знаєте, я приходив додому школярем, я ще доповню одну історію, дуже цікаво. Я приходжу зі школи, школяр, 13 років хлопчику, та? Ростик приходить зі школи, чи то 12, не пам'ятаю точно. Я такий приходжу, кидаю рюкзак, на дворі тепленько, літо, думаю, піти погуляти, треба батька спитати. Кажу, де тато? Мама, де тато? Мама така усміхненим лицем, каже, ну, поїхав в лікарню, каже. Я кажу, то він же декілька разів за цей місяць їздив, що щось трапилось. І мама для того, щоб не заспокоювати, казала, що все окей, просто там якась перевірка, ще якісь штуки. А його прокапували, він постійно підліковувався, у нього постійно була спрага. Тобто він жив, страждаючи зсередини, але він, крім того, знаходив сили усміхатись. Не всі так можуть. Дехто каже, я хочу бачити біля себе щасливих людей. Ти подивись перше в дзеркало. Не те в дзеркало візуально, там ти товстий, не товстий. Я знаю багато худих людей, які такі негативні, такі внутрішньо розбиті, такі проблемні, стільки больових відчуттів. Ти зустрічаєш, от до мене приходять китайки такі, сидять, вісцеральний жир, щоб ти розумів, більший, ніж в нас двох з тобою. А вона худенька, лімфатичне розширення, збій лімфи, тобто затримка води. І ти дивишся на цю людину і питаєш, типу, як так? Вона худа. Але стільки проблем зі здоров'ям і пахнути щастям навіть не буде. От ти зі шлунком, розкажи нам, будь ласка, як ти відчуваєш себе, от зміна, коли ти відчув точку А і точку Б, що ти можеш розповісти той момент, от деталізувати, тобто порекомендувати всім ці відчуття, не знаю. І що б трапилося, от, наприклад, ти мені розповідав, недавно ми з тобою дзвонились, буквально 2 тижні тому, ти розповідав, що, в принципі, тебе вже болі в шлунку пройшли, а ти навіть забув про них. Правильно? Нагадай, будь ласка. Так. Розкажи, будь ласка, трішки детальніше про це. Да я не знаю, що тут детальніше. Тобто, то, що я якраз сказав стосовно, коли ти переходиш на правильне харчування, ти не замічаєш тих там результатів дуже. Так само і тут. Ти, коли в тебе проходить якась біль, то ти про неї забуваєш і все, і далі собі рухаєшся, і харчуєшся, і так далі. А коли тебе починає боліти, то ти зразу то замічаєш, коли щось не так. Ну і відповідно, в мене майже одразу, тобто як я тільки почав харчуватися по твоїй програмі, в мене, в принципі, майже одразу шлунок почав плюс-мінус нормально працювати, і жоги ніякої не було, якогось болю так само не було, в принципі, я себе ок почував. Напевно, на початку мені було трошки складно. У мене були такі етапи різні. Спочатку мені було дуже складно з'їсти це все, потім мені було навпаки мало, я щось не доїдав, типу, я пам'ятаю, я тебе питався, що робити, ти мені казав, можеш собі там під'їдати там горіхи чи ще щось. І якось зараз плюс-мінус все збалансувалося, вже норм. То, що ти розповідаєш, якщо перевести на точку зору дієтології, ті, хто будуть дивитися нас, це стабілізація підшлункової, ми з тобою розмовляли про це, пам'ятаєш? Угу, так. Багато людей не усвідомлюють, що цим процесом керують 2 гормони – інсулін і глюкагон. І так як я працював з багатьма діабетиками 1-го типу, я зрозумів, яка важлива методика підходу до налаштування підшлункової. Бо як ми тільки переходили в раціональне харчування під наглядом лікаря цієї людини, в нас бувало дуже часто гіпоглікемія. Знаєш чому? Тому що не проблема в інсуліні, а проблема в тому, що людина провалюється з слабеньким глюкагоном. Ото саме, що в тебе було. Тобто, ти такий, все, я розпочинаю там харчування. Здорове. А твоє тіло, воно має свій буфер метаболічний, гомеостаз. Угу. Розумієш? І ти коли розпочинав, я тобі кажу, дивись, тут треба витримати хоча б 1-2 тижні. Тебе буде носити. Ми про це з тобою говорили. І тоді вже, коли ти виходиш на рівень того, що ти починаєш балансувати, відбувається дуже крута зміна. Руйнується парадигма. Тобто, ти такий, я став зранку, в мене купа енергії, я навіть не хочу їсти, але мені треба все з'їдати. От розкажи мені, будь ласка, от можливо, ти якісь продукти виділиш, які тобі найбільше зараз смакують, та? Бо дехто каже, дієти насправді вони не дуже смачні. Ну, давай будемо чесні. Тобто всі дієти, які там ми знаємо, навіть ті самі столи, які що там запорядкували в СССР, які допомагають при лікуванні, вони не дуже смачні. От важко зробити з дієти щось смачне. А от як ти налагодив своє харчування в раціональному стилі? Тобто, як ти зробив ці страви смачними, чи, можливо, ти все-таки їж не смачне щось? Ну, от розкажи, поділись секретом. Ну, в принципі, все, що я їм, для мене смачне. Ну, тобто, я в основному те, що я харчуюся, це в мене горіхи, фрукти, овочі і зелень. Можливо, щось пропустив цей. В принципі, з того... Мені все заходить. Я завжди то любив. Ну, тобто, тут несмачного нічого немає. Скажи, будь ласка, чи ти помітив таку штуку, коли ти, от ти просто чітко це проговорював, коли ти знаходишся в корисному харчуванні і потім десь виходиш з нього, ти чуєш сильний контраст. Можеш поділитися, що за контраст, взагалі, як він пахне і чого варто очікувати? Бо я так розумію, що це вже зачіпка для тих людей, які зараз бояться стартувати, наприклад. Чому? Тому що твій мозок чітко розуміє різницю. Бо, знаєш, коли люди не розуміють різницю, а навпаки входять ще більшу депресію, більший стрес. Просто від хорошого харчування. То що там говорити, коли людина почне, наприклад, на постійній основі це, я не хочу жити в стресі, я махав ці дієти. А тут навпаки виходить, ти настільки підняв свій рівень енергії та щастя, що потім той контраст, коли ти їш там якісь бургери, там Макдональдсі, ти починаєш відчувати, як тобі стає тіло поломаним. І тоді, відповідно, в тебе є мотивація йти далі по раціональному харчуванню. Розкажи трішки, будь ласка, про це, як ти це проживав? Ну, і я перше замітив, що то, коли ти починаєш там, ну, даєш собі слабинку з'їсти того, чого ти там собі там не давав, там на протязі тижня, двох чи так далі, це більше емоційна їжа, ніж ти дійсно тої їжі потребуєш. Тобто, то перше. І друге те, що ти, по-перше, ту їжу дуже сильно переїдаєш, бо, як я казав раніше, підсилювачі смаку, плюс сіль і так далі, і ти там замість того, щоб ти там з'їв, умовно, там 100-200 грам того продукту, ти можеш з'їсти цілих 500-600 і спочатку не замітити, але в кінці, коли ти вже переївся, то в тебе вже на шлунку тобі дуже важко, ти хочеш просто спати, ти, ну, тобто настрою ніякої немає, і відповідно от такий стан. І ти після того такий думаєш, ти так того хотів, а потім вже такий настрій не дуже, типу думаєш, для чого було взагалі то робити. І такий думаєш, все, я більше так не буду. Ну, і, але все рівно, ти потім на протязі тижня так харчуєшся, знов дав собі слабинку, чи там на протязі 2 тижнів. І це є нормально. Ну, тобто це не є щось погане через те, що ти рано чи пізно, ти все рівно будеш все менше і менше їсти того, що тобі не приносить користь. Через те, що, ну, комусь потрібно так 3-4 рази так пройти такий період, комусь достатньо одного разу, комусь треба 10 разів, але він все рівно, ну, як то кажучи, йому навіть якщо він буде так робити, то йому емоційно буде легше перейти повністю на правильне харчування. Він просто до того підійде свідомо. Ну, от, така ситуація. Добре, давай тоді ще одне таке. Найважче, що тобі давалося от в раціональному харчуванні? Найважче, от так, щоб, так знаєш, правду матку, як кажуть. Що тобі було от дуже неприємно змінювати у своєму стандартному житті? Тобі був 31 рік, вибач мене, в тебе був, ну, зараз тобі там 32 було, коли ти стартував, чи 33. Тобто ти багато чого змінював з 31 року, так? Ти, в принципі, вже вибудовував якісь там кроки. Але що тобі було найважче зараз змінити? Я пам'ятаю, ти мені писав, тепер я буду їсти одну траву, та? От якісь такі страхи, щось в тому плані, або, блін, я буду голодний, нема що їсти, а потім, я не можу все з'їсти, що відбувається. Тобто в тебе оці моменти, то що ти розповідав, та? Але я так розумію, це було так, чисто технічні моменти, а що там внутрішньо було? Що, від чого ти так сильно собі повністю відмовитись дозволив, щоб перейти в новий рівень? Це прямо, коли я почав харчуватися по раціональному харчуванню, чи взагалі коли я почав підходити до теми правильного харчування? Дивись, давай по раціональному старту, коли ти вже стартував, я кажу, що ти стартував десь 31 рік взагалі прощупувати харчування, правильно? Ось, то ж ти розповідав. І тут, от в раціональному харчуванні, що для тебе було критичною зміною? Яку рутину ти полишив? Ну, я багато чого полишив. Я багато чого від чого відмовився. Я, можна сказати, повністю відмовився від цукру, який я, типу, не вживаю зараз. Ну, принаймні солодке, не знаю, хіба може в якихось продуктах є якась там частина цукру, але це там в моєму житті дуже-дуже маленький відсоток займає. Я відмовився від м'яса, від кави відмовився, ну, від кофеїну. Ну, це, напевно, основні базові такі моменти. Ну, саме складніше мені, напевно, було від солодкого відмовитися, через те, що я такий трохи сладкоєшка був. Був, добре. І як ти зараз бачиш прогресію свого харчування? Тобто, як ти думаєш, от тобі взагалі цікаво побачити шкалу раціонального харчування, подивитись, на якому ти рівні. Я собі сьогодні підрахував то харчування, що тобі писав. Людям теж сьогодні розкажу, якщо ти погодиш, в якому ти зараз рівні раціонального харчування. Якщо ти все з'їдаєш на 100%, я ж не знаю. Тобто, поділись, будь ласка, за останній тиждень там все старався їсти на 100% чи ні? Так. Ну, тобто, я чув від тебе рекомендацію, що треба їсти на 100%. Деколи в мене просто по часу могло щось не виходити. Або, наприклад, якихось продуктів не було вдома там, в потрібній кількості. Наприклад, там просто були залишки, я їх використав і з'їв, а вже там ну, не виходив десь в магазин, чи не було поблизу в магазині тих чи інших продуктів. Але в загальному я їв, в принципі, на 100%. Клас. Так. Виходить, ти був ситий весь час, от якщо так чесно. Були якісь проміжки, ти казав, та? Якісь там декілька днів, а переважно ти відчував ситість. І екстрені перекуси ти їв чи не їв? Ні, екстрені не їв. Ну, ні разу. Якщо їв, то прям дуже рідко. Зрозумів. І ситість відчував? Так. Більше часу, чим голод, наприклад. Голод там, якщо був, то десь більше такий на стресі, в принципі. Ну це, розумієш, питання, я недавно почув таке визначення голоду. Людина голодна – це коли вона готова з'їсти будь-що, а не коли в неї є апетит і вона хоче іменно конкретно чогось. Дуже часто в нас просто є апетит, але не голод. Розумієш? Ну, з чимось це пов'язаний, наприклад, апетит? Якимось стресом, якоюсь подією, так? Ну, так. Ну, чи стресом, чи просто людина щось собі захотіла. Ну, тобто, вона привикла їсти там після кожного прийому їжі чогось солоденького собі з'їсти. Розумієш? І вона собі тим самим під'їдає. Ну, але це ж не є голод, це просто її емоційна складова. Блін, точно. Я от сьогодні, рахуючи твою шкалу, я трішки... Я хотів занизити шкалу до плюс 2, але закріпив її на плюс 3. Я тобі розкажу трішки про шкалу раціонального харчування, і люди теж дізнаються. Є мінус 5, є плюс 5. От в тебе зараз плюс 3. Тобто з моїх показників, так? От, я ще тебе не питав, скільки ти робиш щитмілів, чи ти виходиш там хоча б 2 рази. Якщо ти виходиш, то там плюс 2 виходить. Але я думаю, що ти їх робиш мінімум, тобто 1, максимум 0, так? То в тебе плюс 3. Що ця шкала говорить? Це говорить про те, що ти зараз, якщо ти... Це не говорить, що ти, от знаєш, вийшов на цей рівень, і ти вже став крутим. Прикол в тому, що треба закріпитись на цьому рівні хоча б півроку. Прикинь? Чому? Багато хто скаже, Ростик, я от зараз почну харчуватись, хочу змінити все кардинально. Блін, вибачте, жіночку або чоловіче, ви їли 30 років, 40 років, 50 років, привели своє тіло в таку точку неповернення, і ви хочете все змінити буквально за місяць. Перейти на шкалу плюс 3, плюс 4. Регенерація органу, печінки, основного органу в нашому тілі, півроку. Цей орган потребує нашої з вами опіки. Гепатоцити, клітини печінки мають функціонувати гарно. Можна, звісно, перевіряти аналізи, можна ходити здавати там на мінерали. Можна дивитися, що реально тіло стає кращим. Але печінка має бути як в малої дитини. Знаєте, ви, напевно, спостерігали, що діти до 6 років, от хто зараз нас дивиться, до 5-6 років, вони не мають висипів. Як правило, їхня печінка настільки класно все фільтрує, настільки класно все виводить. От дійти до того рівня печінки можна буде лише тоді, коли ти на плюс 4, плюс 5 в раціональному харчуванні максимально тримаєш більше, ніж півроку. Щоб ти розумів зараз, Андрію, я зараз пробую плюс 4. Я не можу все з'їсти. Я не можу все з'їсти, тому що зараз, по-перше, в нас просіли продукти по мінералах. Тобто, стало так все солодко, ти навіть береш зубну пасту, ти чистиш зубною пастою, яка тобі в майбутньому в проактивній формі принесе карієс. А зараз вона тобі дає аромат м'яти і трішки підсолоджує. Дитячі пасти я вже мовчу. Тобто, наскільки безглуздо зараз дивитися на світ, як, наприклад, там 10 років тому. Зараз все підсолоджують, тому що людина, яка поїла чіпси, потім з'їсть той банан гіркий. Їй не буде смачно. Банани зараз супер солодкі. Дуже багато продуктів працюють проти нас. І мені от подобається, що ти дивишся на цю систему, на цей сегмент, знаєш, з таким амбітним майбутнім. Так? Чого ти взагалі, от, якщо взяти повністю твій старт, тобто ти ж заради чогось йдеш туди, так? От, що тобі має принести харчування корисне? Що ти хочеш взагалі отримати в проактивній формі на майбутнє? Дивися, ти казав, тобто ми не можемо чимось там на 100%, ми не можемо бути там щасливі на 100%, коли нас щось турбує. Ну, тобто так само я йогою займаюся і там слухаю Садгуру. І він каже, що ти не можеш там бути повністю в медитації, коли тебе, наприклад, якась кінцівка болить. Тобто, коли ти не можеш спокійно сісти там в позу лотоса, умовно кажучи, чи коли ти не можеш просто рівно стояти, коли ти мусиш згорбитися, тому що тобі так некомфортно стояти. Так само і з харчуванням. Тобто, коли тебе твій організм не турбує, тобто не мішає тобі бути щасливим, умовно кажучи, тоді це класно. Коли тебе воно, як то кажучи, починає турбувати, і ти, ну, наприклад, коли ми молоді, от ти згадав за дітей, що вони там висипу немає і так далі. Коли ми молоді, ми можемо з'їсти, не знаю, хоч чвяхів, і в нас буде все окей. Але потім приходить старість, чи приходить якийсь вік, і таке враження, що нам все звалилося на голову. І ми що робимо замість того, щоб будувати своє щасливе життя? Просто ходимо по лікарях і стараємося то якось залікувати. Але, в принципі, це можна то по-іншому дивитися. Можна від того моменту, на якому ми є зараз. Наприклад, в моєму житті це 30 плюс років, в когось це раніше, в когось це чуть пізніше. Якщо він візьметься за своє харчування і пофіксить своє здоров'я, в цьому результаті, ну, він буде дивитися на своїх ровесників і буде розуміти, який це був правильний крок. Через те, що він буде розуміти, що ті ровесники, що роблять, тільки лікуються. Я, наприклад, багатьох своїх знайомих, вони в рік, ну, банальна грипа, в рік 3-4 рази мінімум хворіють. У мене може бути якийсь трошки насмарк, і горло, і то раз на 2-3 роки. Зрозумів. Знаєш, Андрій, мене тут підготовленіше запитання. Я тобі здав просто з них мало. Я не знаю, скільки в тебе ще часу є? Скажи, будь ласка, так, щоб ще поділитися якимось... Хвилин 15. 15 хвилин, добре. Поділимося такими інсайдами. Дивись, кажуть, що корисно харчуватись дорого. До нашого проєкту «Супровід» долучилась твоя кохана. Тобто, мені важливо зрозуміти, ну, ти бачив її меню, бачив своє меню. Чи це справді дорого? Чи є така штука, де можна, наприклад, в раціональному харчуванні використовувати дешеві продукти? Ті, які прописані, наприклад, в тебе, та? Чи можна, наприклад, керувати чеком? Бо деякі дієти кажуть, купляй там курку, купляй лосось, купляй там ще щось, і ти будеш щасливою людиною. Та? Тут в тебе в меню є вибір або. Тобто, я розумію, що ти людина, яка може собі дозволити багато. Слава Богу, ти при грошах, але є люди, які не всі так живуть, як ти. Чи насправді раціональне харчування може бути таке модельоване для... таких низькоцінових продуктів, для високого класу продуктів? Скажи, будь ласка, от твій досвід. Ну, в принципі, ти правильно сказав, що я, в принципі, вибираю з тих продуктів, я вибираю в основному все, що дорожче. Але, це то, що я, в принципі, більше люблю і більше там дивлюся в ту сторону. Але там можна вибрати продукти умовно, в мене там або там яблука, які там, в принципі, в кожному магазині коштують не так дорого. Або ти можеш купити якісь фрукти чи ягоди, які там в рази дорожчі. Тобто, тому тут кожному під кожен карман, як то кажуть, знайдеться, в принципі, то, що підходить. І тим більше плюс в тому, що там є багато різних пунктів, які ти можеш вибрати. Якийсь пункт ти можеш вибрати то, що тобі дорожче. То, що ти там більше то любиш, більше то хочеш, а на якомусь продукті ти зекономити, тому що воно тобі без різниці. Чи той дорожче їсти, чи той дешевше їсти. Тому тут, в принципі, кожному як йому більш підходить. Я отак позиціоную завжди, кажу, дивіться, люди, які приходять до мене на приватний супровід, моя ціль, щоб людина вийшла, автономно себе могла підтримувати. Та? Давай так, ти не проходиш там, не отримуєш міні-відео, якісь настанови, де я розбираю важливі моменти, пункти. Твоя от кохана, вона проходить, вона має ці відео, вона проходить повністю всі деталізації по харчуванню, тобто я пояснюю, чому це робимо, чому це не робимо, але мій такий посил, допомогти там, ти знаєш, можливо, мою місію, ми з тобою вже не раз про це говорили, допомогти мільярду людей отримати раціональне харчування, бо я розумію, що це вплине масштабно на світ. Більше людей будуть щасливіші, більше людей будуть стресостійкіші, більше людей будуть свідомо якось робити якісь рішення, знаєш, з любов'ю до цього світу. Тому що внутрішня любов буде сильною. Бо коли в людини щось болить, а ми знаємо, що великі завойовники, як правило, вони страждали якимись хронічними захворюваннями. Того самого візьмемо Гітлера, та? У нього дуже було багато проблем з здоров'ям, і він їв дуже багато солодкого. Якщо все-таки змінити мільярд людей, ми можемо вплинути на всі інші там 7 чи 8, скільки там мільярдів вже нас не буде в подальшому. Як ти вважаєш, тобто, наскільки ймовірність того, що ти будеш закріпляти і удосконалювати це вже як звичку? Тобто, чи воно просто вкладається в стиль життя, от в твій стиль життя, та? Чи там тобі все рівно треба буде постійно долати зону комфорту, щоб там триматися? Можеш поділитись таким секретом внутрішнім? Це все питання часу. Спочатку ти умовно виходиш з зони комфорту, а потім та зона некомфорту стає твоєю зоною комфорту. Тобто це все, для когось, я як раніше казав, для когось це потрібно трошки більше часу, для когось це приходить практично моментально. Тобто там навіть дівчина говорить, що я більше в тому плані, я більше такий системніший і більше такий, тобто якщо я вже щось собі сказав, то я там на відсотків 90-95 буду так харчуватися, собі 5% даю десь колись, як то кажучи, вийти з того контролю. Але чим далі, тим більше я розумію, яким мені користь приносить. Тому тут все індивідуально. Тобто є люди, яким чуть-чуть потрібно більше часу, і їм там частіше потрібно умовно ті читміли і сходити з тої дистанції. Але потрібно зрозуміти то, що не потрібно себе за то картати. Тобто це нормальна дитина, яка почала ходити, скільки разів вона до того падала. І вона, правда, до того моменту була несвідома, і, можливо, нам би було дуже добре, коли б ми були такі в чомусь несвідомі і просто робили, тому що так би мало бути правильно. Але вона навчилася ходити, бігає, і для неї це не є якась проблема. Так само і для інших людей. Прекрасно. Дуже-дуже міцні слова такі, знаєш. Я от зразу після того зрозумів, що мені варто тебе запитати те, що я не планував. Кому ти взагалі не рекомендуєш це спробувати? Тобто, кому не варто пізнавати світ раціонального харчування? Кому? От є ж такі люди, яким би ти це не порекомендував? Та я що знаю, не знаю. Я ніколи не задумувався, кому би я... Провокативне питання, чому я запитую, та? Тому що є люди, наприклад, яких я тепер відсікаю такий сегмент, людина, яка живе харчуванням, і в неї дуже багато може бути психічних розладів, психічних, там, мається на увазі, стосовно їжі, яка балансує між життям і смертю на їжі, знаєш? Ось, і вони переважно, до мене просто приїжджало дуже багато клієнтів з Лондона, і вони на трамадолі. Щоб ти розумів, да? Знаєш, який трамадол, сильне, заспокійливе, і вони його споживають. І я бачив просто, що ці люди, вони, коли їм зменшують дози або збільшують лікарі дози, вони страждають. От я б, наприклад, людям, які вже на наркотиках сильних, та, я би їм не рекомендував виходити з них раціональним харчуванням або будь-якими дієтами. Тобто, я просто побачив з досвіду. Та? Чому я тебе це запитав? Можливо, ти якось побачив внутрішню систему, от, наприклад, там, чи би зміг, а кому ти би зміг порекомендувати? Я тебе пізніше запитаю. Якщо ти зараз, кажеш, відповіді нема, та? Або ти би всім порекомендував, наприклад. В мене немає такої статистики. Ти зустрічаєшся з великою кількістю людей і, в принципі, з тим працюєш. Мені складно сказати, кому би я... Я розумію, що є різні люди. Є... Я би, напевно, не рекомендував людям тим, які... Як я колись говорив з своїм знайомим, і він каже, теж він там справу з харчуванням мав, і в нього клієнтка каже, а чи можна просто дивитися відео, і не харчуватися так, і мати результат. Тобто, для таких людей, які не готові для свого життя хоч якийсь мінімальний крок зробити. Тим людям немає сенсу навіть починати, тому що так чи інакше вони скажуть, що все фігня. Добре. Тобто починати можна всім, а не починати таким людям, які просто не готові зараз до змін. В принципі, я тебе питав як користувача, знаєш, бо у мене деколи є професійна деформація. Я настільки, проводивши оті всі консультації, там, збирав ці дані, мій мозок, така наглядність, знаєш, за весь проміжок часу, що мені деколи важко це оцінити. Я думав, ти скажеш, і мені приємно, що ти так оцінив, тобто, насправді, в тому є сила. І ще одне, як, на твою думку, раціональне харчування відрізняється від інших там харчових звичок, дієт чи столів, які там були продумані раніше? Ті, що ти мав дотик з ними хоча б. Тобто, ти відчув якусь різницю? Чи не відчув? А це питання з підвохом, бо я потім маю додаткове запитання, і це вже буде останнє. Так, я відчув. Я почав харчуватися іменно по твоїй методології, тому що всюди є, вроді би, що можна, а що не можна, але якоїсь чіткої концепції, що тобі потрібно бажано з'їсти там в день, чого саме, такого немає. Тобто, в основному, там не можна їсти цукру, солі, там ще багато інших продуктів, бажано доєднати такі продукти і все. Ти, вроді би, харчуєшся, ти, вроді би, похудав, вроді би, трошки тобі стало краще, але ти відчуваєш, що то все рівно не на 100% той потенціал, який в тебе може бути. І це якраз, а тут якраз ти в день їж ті продукти, які тобі дадуть то, що тобі потрібно на цей день. І там з запасом, умовно кажучи. А там ти просто там вибирав продукти, які ти з того любиш і більше їш, умовно кажучи, ти їх їв, а в кінцевому результаті окей, тобі було просто нормально, а інше ти міг там якісь продуктів просто більше переїдати, в кінцевому результаті вони на тебе погано впливали так само. Хоча вони і вроді би корисні першого погляду, тому що ти їх забагато їв. Хотів тебе ще запитати, ти спостерігаєш за багатьма експертами, я так розумію, на ринку дієтології і на американському ринку, тому що, дякуючи тобі, я з WildFit познайомився, тобто я дуже ціную цей проект. Я багатьох спікерів, багатьох вчених, науковців помічаю один такий важкий тригер. Вони зациклені на чомусь одному. Вони топлять за щось одне. Там, якщо хліб, то має бути з висівками, а глибину не дивляться. Тобто інсуліновий індекс, глікемічний індекс, зв'язування продуктів, антинутрієнти, важкі білки. Тобто враховувати всі деталі вони не люблять. Та, це заморочно, розумієш, щоб зробити тобі програму, наприклад, харчування на тиждень там, або на два. Ну, в твоїй дружини частіше вони обновлюються, в тебе вони йдуть повільніше. Але це забирає дуже велику кількість часу. Та? Тобто, якщо так розібратися, по підрахунку. Плюс ти дивишся за іншими людьми. Ти спостерігаєш, от, слухав WildFit, всі ті штуки. Як думаєш, це моя професійна якась така звичка аналізувати і дивитися, що людина, коли вона за щось взялася, вона туди йде, і вона не готова сказати, що вона помилилася. Вона топить за кето-дієту, вона топить там за дієту середземноморську, вона топить за це. І, можливо, все говорить, що це не є ідеально, вона все рівно там топить, бо це її бізнес, це її слово, це її авторитет. Чи ти спостерігав це от зовні? І, в принципі, просто я хочу людям, знаєш, штору відсунути. Тобто, коли йде якийсь експерт і говорить вам, що молоко – це корисно, та? Там може бути багато страху. Тобто, от внутрішньо в людини може бути багато страху про це. Почекай, тато ще зайнятий, добре? Так, мене тут відволікли трішки, вибач. Сядь, будь ласка, сядь. Зараз тато завершить трансляцію, добре? Ходи, подивишся в камеру, ходи, скажеш привіт, Андрій. Ану. Кажи, оля! Привіт. Чи ти, от слідкуючи за експертами, помітив вузьколобість таку, знаєш, як мій тато завжди казав? Твердолобі, каже, твердолобі. Ну так, каже, є таке. Б'ються і не цей, не знають. Є таке, і дійсно в тому якраз, напевно, найбільша проблема, коли людина вчіпається до якоїсь одної формули і просто йде по тому. Ну, звичайно, та формула може допомогти якомусь відсотку людей. Але знову ж таки, питання, чи та формула буде завжди допомагати тій людині і буде її тримати в якомусь певному ресурсі. Чи вона просто на початку дасть якийсь той буст, а потім, в принципі, все піде або на спад, або ну, буде просто в кращому випадку триматися. Тому... Зрозумів. Ти теж просто це помітив, та? Бо я деколи це помічаю. Тобто, знаєш, ти мені напишеш там ростик. Чіпси? А. Чи що? Щось почув, я думав, це до нас, про чіпси. Цікаво просто, знаєш, от я завжди дивлюся і так думаю, блін, а навіщо він це говорить, знаєш, бо це людям вигідно, люди це куплять. Тобто, в мене така деколи позиція, Ростик, ти несеш якусь таку штуку страшну в світ, тобто, ти говориш, як не всі, там, ти доносиш якусь не ту інформацію. Тут, напевно, є в цьому правда. Якщо б я доносив те, що говорять усі, там, де популярні блогери, дієтологи працюють, то не було б 95% ожиріння. Тобто було б, розумієш, 95% ожиріння саме тому, що говорять всі одне й те саме. Задуматись треба виняти свій мозок, промити його в раковині і назад ставити і такий, о. Ну, знаєш, я ще теж замітив, всі говорять про якийсь там зовнішній жир. Ну, тобто, от, ти казав за тих китаянок, вони вроді би худі, але насправді в них там багато проблем і багато там є жиру там, в деяких органах і так далі. І багато хто і думає, що здоров'я – це просто похудати. Ну, тобто, і вони ставлять собі якусь ціль похудати, але насправді ти можеш бути дуже худим, але в кінцевому результаті нездоровим. І в цьому якраз саме більше проблем. Бо дієта має не приносити тобі просто схуднення, а там харчування тобі має приносити те, що ти себе класно почуваєш. Все. Ага. Класно почувати тоді. Ну, це як один з варіантів. Тому що якщо тебе не турбує твоє здоров'я, то воно як мінімум тобі не мішає. Останнє тоді, що дозволь тебе спитаю, про список закупів. Може, ти знаєш Юрія Сая? Ні, напевно, що не знаю. Ну, може і щось чув, але напевно не знаю. Це такий наш підприємець зі Львова, тобто він там в різних бізнес-сегментах працює, і він одного разу був у мене на супроводі. Такий потужний хлопака, як, можливо, ти знаєш Тараса Антоніва. Можливо, знаю. Тараса Антоніва знаєш? Антонів щось теж знайомо. Ну, напевно, з вигляду знаю, просто не можу згадати, як, ну, тобто, по імені, по прізвищі не можу згадати. Люди внутрішнього масштабу. Та, ну, просто я тобі скажу секрет відкриття списку продуктів. Заморочки зробити список продуктів насправді дуже багато, щоб, наприклад, в кожній програмі зробити закупи. Що ти приходиш в магазин і з програмою купуєш все на тиждень. Та? З моєї точки зору, як на кухні, знаєш, там, от, як ресторанна їжа, вона там готується, і тобі потім виносять її в хол і там кажуть, от, смачного. Та? Так само тут. Взяти, наприклад, скласти цей список продуктів дуже затратно по часу, взагалі по розрахунку. Чи він корисний, цей список закупок, який тобі дається? От скажи, будь ласка, по твоєму ефекту, бо завдяки саме цим підприємцям воно пройшло, знаєш, у цей світ. І ти, як теж підприємець, мені цікаво, чи тобі це зіграло важливу роль у супроводі, чи ні? Дивися, я, напевно, по списку купляв саме перший раз, а потім я просто знав, які мені базові продукти треба купити, які докупити, які в мене більше йдуть, які менше, я просто собі йшов в магазин їх докупляв. Тобто, для мене воно ключову роль не зіграло, якщо чесно. Ну, тобто, воно мене зацікавило, тому що ти йдеш в магазин і ти розумієш, що тобі конкретно купити і скільки, але це на початковому етапі. Потім в мене воно в голові, я розумію, що мені там треба зелень купити, овочі, які треба купити, там, горіхи чи ще щось, я собі просто потім це докупляю самостійно, там нема значення чи на тиждень, чи на півтижня, чи на день-два. Прекрасно. От це мені було важливо почути. Тобто ти перевів це все в звичку, і ти вже знаєш, як що купити, і це без заморочок на перший час було зручно. Добре, тоді давай підіб'ємо підсумки. Одна секунда. А, що там? Я вже закінчую. Так. Все, ми завершимо. Давай будемо закінчувати, бо мене вже дергають. Так, вибач, будь ласка, я трохи затримався, бо дуже цікаво з Андрієм спілкуватися. Він мені сказав, що він дуже не любить говорити на камеру, а ми так розговорилися, що я потім з того відео, що ми порізаємо в YouTube, гарно забахаємо його... результати для мотивації. Андрію, давай тоді підсумуємо. Чого ти досягнув з раціональним харчуванням? І як ти це досягнув? Ну, тобто, легко, важко, в кінці просто скажеш. І от давай підсумуємо так, що за той час короткий, скільки ти зараз там? Ну, ти небагато часу з нами. Я, напевно, до місяця ми міняли мені харчування 2 рази. Ну, в принципі, там не було якоїсь там потреби більше. В принципі, та чого досягнув? Та досягнув того, що, по-перше, в мене печія зникла. По-друге, в мене якийсь настрій більше появився. Ну, тим більше зараз теперішніми новинами і так далі воно дуже нагнітає. От, ну, відповідно, в загальному легкість покльову. Легкість, зникла печія, і плюс стресостійкість своєрідна в тебе сформувалась на вищий рівень. Тобто, виходить, що ти вплинув на свої гормони вже там буквально за перший місяць, і ти вже став більш стресостійкою людиною. Клас. А так, прикинь, якщо півроку, коли вже буде йти по шляху регенерації, зараз, от, наприклад, буде йти от той самий апоптоз, знешкодження старих клітин, утворення нових, і твоя печіночка все оновиться, буде в такому класному діапазоні, і ти будеш сказати: вау, нові прогресії, нові результати, Ростик, я хочу виходити на новий щебель, +4. Клас. Добре, Андрію, я тобі дякую, ти насправді дуже класний спікер, і твоя скромність, про яку ми говорили в приваті, та, тобто вона була зайвою. Ти дуже класно працюєш на камеру, дуже класно спілкуєшся. Люди добрі, ви скоро будете мати змогу зайти на наш курс Detox. Ми вже дозняли відео, вже вони монтуються і будуть у вашому розпорядженні. Чекайте на наших соцмережах. Будемо запускати старт з детоксу, а далі вже переходьте в персональний супровід, тому що ви бачите, що це є дуже важливо. Якщо я закріплю таку велику кількість людей у світі з раціональним харчуванням, світ стане добрішим, веселішим і буде робити всякі такі мордочки на камеру, просто так дарувати радість. Тому дякую вам, дякую тобі, Андрію. Передавай привіт коханню, всім гарного вечора. Добре. І щасливого часу доби. Все, дякую, пока.